Для того, щоб якось підвести до логічного завершення цю тему з вшануванням загиблих під час Другої світової війни, ми вирішили показати ще одне відео, яке не так давно знайшли в мережі Facebook. Це відео з виступу людини, яка називає себе ветераном на сесії Луганської облради, може це є ветеран. Просто як Віталій Гайдукевич, відомий телевізійний журналіст, відзначив в переписці зі мною на Фейсбуку, варто порахувати, що в 45-му році людині, яка мала тоді 18 років, зараз мало би бути 84. І людей цих не дуже багато. І коли ви дивитеся на величезні походи людей з орденськими колонками, то далеко не всі з них є ветеранами, оскільки право називатися ветераном Великої Вітчизняної війни надавалося і тим людям, які служили в органах НКВС, в інших органах, на різноманітних територіях, в тому числі на Україні, до 1954 року. А тим ветеранам, які безпосередньо воювали, брали участь у боях з фашистами, цих ветеранів залишилось не так багато. От виступ одного з людей, який зовсім інакше ставиться до подій на Західній Україні, ми хочемо подивитися зараз разом. Ви знаєте совєтську партію, не людини, хто без білити за колгоза, сім'ю всі повішали, скоро спокійно зберуть, сім'ю вішали, і от ужасне положення. І в цьому дивізія з собаками і з нашою допомогою, з цепью ліса, оцепляли, ловили їх, хоча там вони цеспі, туди не нам ходили, стоїть машина ще на поляні, а тут яке воно, на машину, вагон и всех потрясов в Сибирь. Поэтому они мстят сейчас и России, Сталин и так дальше. И мы тут тоже какие-то ставки. Что я хочу сказать? Вы хорошо говорите, но очень поздно говорите. Я 3 года назад, назад был, а я после болезни, в Трусковце, Батьковщина, санаторий. Вы знаете, там 3 года назад, там 50% наших, 50% националистов. Вони добрий день, добре утро не говорили. Хай живе Україна, хай живе Україна, скільки ми питались. І за діло і пробили, там же директор. Це те, як народжуються міфи. Я жодного разу не бачив у Львові людини, яка вітається, піднімаючи руку до гори і кажучи, хай живе Україна. Хай живе, звичайно. Але міф минулого, який нас роз'єднують, мали би відійти в минуле. Тому що молоді люди дивляться в майбутнє. І в нас сьогодні в гостях молодий письменник, вірніше, не письменник, а філолог чи літератор Ірина Славінська. Дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. Дякую вам. Ви до нас з презентації прийшли. Так. Ми зараз покажемо вашу книжку. Ось вона. Зараз редактор цю книжку покаже. От скажіть декілька слів, про що ця книжка? Це книжка «33 герої Укрліт», і це збірка 33 моїх інтерв'ю із українськими письменниками. Їх 33 за кількістю літер українській абеці. Всі ці інтерв'ю, починаючи із січня 2010 року, виходили на «Українській правді життя». Першим був Олександр Ірванець, а далі пішли потихеньку інші автори. І туди вийшла доволі репрезентативна, мені здається, вибірка українських письменників, які зараз активно пишуть. Ірина Славінська в нас в гостях. Коротка візитка. Ірина Славінська народилася у Києві, магістр та майбутній аспірант Київського національного лінгвістичного університету, факультет французької мови. Тема магістерської роботи – інтермедіальний дискурс у романі Ірен Неміровській «Собаки та вовки». Літературний оглядач інтернет-видання «Українська правда. Життя». Викладач кафедри теорії та історії світової літератури рідного університету. Автор французького перекладу проекту «Богдан Ігор Антонич. Назавжди. Сестри Тельнюк. 2009-2010 роки». Отримала грант SCOP для дослідження крадіжок і підробок на українському арт-ринку. Експерт премії «Книга року BBC 2010». Коло інтересів – сучасна література, інтермедіальність, література і живопис, театралізація, література і кінематограф, театр абсурду, маленька слабкість, риба і біле вино. Стиль життя, сила жінки в її слабкості. Коко Шанель. Ірина, от ви, сучасна молода людина, пишете дуже багато про українську літературу. Вона цікава, українська література? Ой, надзвичайно цікава. Це таке прекрасне
море, щоб не сказати океан. Я пам'ятаю, на першому курсі мені було 17 років, вперше взяла книжку. Не смійтесь, це була Ірина Карпа «50 хвилин трави». Це була моя перша сучасна українська книжка прочитана. І з тих пір ніяк не можу. А коли ви її прочитали, ви кажете, на першому курсі? Так, в 17 років. А до цього не читали українську літературу? А до цього якось українська література проходила повз, сучасна. Тобто мені подобались Микола Хвильовий, мені подобався Майк Йогансен, мені подобався Валеріан Підмогильний. От якась така от модерністська українська література. Ну, ще була закохана у французьку літературу. Я через це вступила на факультет французької мови. Ну, ви і зараз закохані. Я от читаю ваш блог, бачу, що ви не так давно переклали книжку «Оргазм і захід», так? Тут багато є. Що це за книжка? Це монографія французького дослідника Робера Мюшамбле. Він взагалі фахівець таких монографій. Він великий популяризатор і багато складних речей пише просто. І ця книжка, вона має таку дуже провокаційну, мені здається, трохи. «Оргазм і захід. Історія задоволення на Заході від 16 століття до наших днів». І вона взагалі про феномен задоволення. Про те, як людина усвідомила себе як людину, як вона усвідомила своє право і можливість отримувати задоволення і різноманітні способи його отримання. Від якихось гастрономічних принад до особливостей сексуальної революції після введення оральної контрацепції і легалізації. А ви знаєте, от дуже багато досліджень показують, що українці однією з найнещасливіших націй взагалі в Європі. Тобто, нібито наш рівень життя не є навіть в світі. Наш рівень життя не є найгіршим, але ми є найнещаснішими і найнещасливішими. Чому? О, я думаю, це якась така хороше запитання. Може, вроджена якась ластивість прибіднятися. Бо багато з ким говориш, як справи, ой, та ну, таке все. А подивишся, ніби все в порядку. Якщо говорити про сучасну українську літературу, розкажіть трошки нашим глядачам, серед яких є дуже багато різних людей, як фахівець і літературознавець сучасної української літератури, що їм варто читати з сучасної української літератури? О, якщо це людина неофіт, то я би сказала, що варто читати все, просто що попаде в руки. Достатньо взяти в будь-яку хорошу книгарню, де є гарний вибір української книжки, і дивитися на те, які книжки стоять в топах. Ну, в багатьох книгарнях є оця вітринка топ-10 книжок, які продаються, або топ-20. Можна брати її, гуртати. І найпростіший спосіб – відкривати на довільному місці і читати кілька сторінок. Якщо припало до смаку, то треба брати і купувати. Ну, а все ж таки, якщо говорити про якихось конкретних авторів? Якщо говорити про якихось конкретних авторів, то тут можна поколіннями ділити. Якщо брати саме сучасну українську літературу від тих 85-86-го, коли все почалося, от треба брати Бубабу, очевидно, та Андрухович, Ірванець, Небурак. Треба брати всіх, хто з ними в одній обоймі писав. Треба брати перший роман Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Із сучасних мені дуже подобається те, що пише Анатолій Дністровий. Мені дуже подобається те, що пише Таня Малярчук. Мені дуже подобається поезія, яку пише Олександр Ірванець. Він недавно почав писати на такі гостросоціальні теми. Ну, він вже давно почав писати. Я маю на увазі, якось він прокинувся, почав регулярно їх і в себе на Фейсбуку постати, і в себе в блозі. Дуже хороша проза в Андрія Куркова, це російськомовна українська проза. Дуже хороший автор Лариса Денисенко, Ірен Роздобудько, Андрій Кокотюха пише хороші детективи. Тут, насправді, імен дуже багато можна назвати. Якщо порівнювати стан сучасної української літератури з станом сучасної російської чи навіть французької літератури, як би ви їх порівняли? В чому є плюси, в чому мінуси? Ну, з російською я не беруся порівнювати, бо я не фахівець у російській літературі, я за нею не дуже ретельно стежу. Тобто я дивлюся на якісь цікаві штуки, які виринають, але не зовсім моє поле. А у сучасній французькій літературі там набагато ширший комплект тем. Французи, навіть коли пишуть історичні романи і взагалі щось таке навколо історичне, вони якось не зациклюються на цій творчу національну парадигму, вони включаються в якісь дуже особистісні, дуже суб'єктивні речі, родинні історії, спогади онуків про свого дідуся. Ось недавно вийшов гарний роман, який побудований на спогадах письменника про свого дідуся, якого він пам'ятає дитиною, і усвідомлює у доволі зрілому віці, що цей дідусь був одним із ключових персонажів французького уряду Віши під час окупації Франції, тобто уряд колабораціоністський. І це усвідомлення, тобто він це завжди знав, але усвідомлення, яке приходить раптом. І там найбільший смак у тому, що роман написаний не з позиції «ось він ворог, мовляв, а був мені дідусем», а з позиції спроби зрозуміти іншого, чому він так робив, чому він підписував ці накази, чому він брав участь у депортації паризьких євреїв на зимовий велодром, звідки їх відправляли в Аушвіц. Там багато таких тем. І вони, при тому, що болісні, дуже все одно гарно звучать. Гарно в літературному сенсі і гарно в суто людському. От вони якісь такі от не людожерські виглядають, а є певне тепло стосовно будь-кого.
А от якщо говорити про спроби розуміти інших, ви спостерігали за цими подіями 9 травня, які ми тут в програмі обговорювали? В інших програмах сьогодні всюди їх обговорюють. Те, що у Львові відбувалося. Ну, я бачила в інтернеті, бо в мене вдома немає телевізора, я не дивлюся. А на Фейсбуку багато про це писали, Українська правда багато про це писала. Коли ви читали і спостерігали за цим, яке було ваше враження? Що відбувається в нас в країні зараз? Ну, якийсь мрак, вибачте. А чому? Та ну страшно, це якась така, мені це видається, ну страшно казати провокація, бо погане слово, якась така штука, на яку повелося багато людей. Ну от я не годна це коментувати професійно. Тобто, а що насправді? Що насправді, тобто? Ну ви маєте, провокація це щось придумане, щось несправжнє. А що відбувається насправді? Я маю на увазі між стосунками Заходу і Сходу, між нашим ставленням до цих днів пам'яті. Мені здається, що це багато в чому придуманий, розкручений у публічному дискурсі, ну, медіа і не тільки медіа, конфлікт, бо багато де його не існує. Я, коли записувала спогади свого батька про дідуся, бо я ще була дурна і не записала спогади дідуся про війну, коли він ще був живий, а тато мені от вже кілька років розказує про речі, які він знає. Дідусь мій був партизаном на території Білорусі. І він, коли партизанив, він зустрічав вояків УПА там у лісах. І він казав, що лісові хлопці, ну окей, вони просто бачились. Ніхто нікому не йшов бити обличчя. І я після цієї інформації, отриманої, нехай через тата, але більш-менш з прямих рук, я не можу адекватно вірити в те, що це може бути настільки непримиримий конфлікт. Так само, як люди, які живуть, не знаю, на якому-небудь там крайньому спальному районі Луганську і такому ж крайньому спальному районі Львова, то, в принципі, вони мало чим відрізняються. Люди будь-де мало чим відрізняються. Ну, незалежно від країн та й часів теж. Але письменники відрізняються. У вас дуже цікаві інтерв'ю, які були надруковані на «Українській правді». Ви можете згадати, хто з... Бо є письменники, знаєте, от є деякі письменники, не хочу називати прізвищ. Російський письменник був в Україні не так давно, українською мовою переклали його книжки, він дуже популярний в Росії, і книжки цікаво написані. Але от він в розмові навіть був, у нас тут в інших програмах, він така людина спокійна, ну от не дуже цікаво, він більш такий інтровертний. А от хто з письменників справив на вас в розмовах такі дуже цікаві враження як особистості, якісь цікаві моменти, можете пригадати? Для мене таким, напевно, першим... Найбільш серйозним інсайтом стало інтерв'ю з Олесом Ульяненком. Він уже покійний, пішов хороший письменник. І ми з ним тоді говорили, ніби не дуже довго, але я повернулася додому в якомусь такому дуже дивному стані. І, ну, дивному я не можу це описати. Якісь, я не люблю говорити про ті там енергетичні заряди, я не дуже в це вірю, але враження ніби зіткнулося з якоюсь абсолютно невідомою силою людини. Тобто, і ми говорили про такі прості речі, про те, що цей письменник, який написав Сталінку, і багато речей дуже контроверсійних. Він розказував про те, як він любить їсти желе, і що він любить взагалі солодке, і він любить їздити до мами, і те, і там, чим він займається в своєму звичайному побутовому житті, як він віскосом годує свого кота. Ну, це ж, ну, класно. Де ще можна було таке почути? І раптом переді мною розкрився Ульяненко, не оце такий демюргійний, темний Ульяненко із Сталінки, а такий, ну, Ульяненко, такий простий, прекрасний, хороший чоловік. Дякую. У нас є декілька запитань з Фейсбуку. Будь ласка. Ірино, розкажіть про захист авторських прав в Україні на українському арт-ринку докладніше. Хто їх захищає, хто що порушує, конкретні приклади, дуже цікаво. О, ну тут не про авторські права, йшлося про крадіжки не так авторські, як цілком конкретні крадіжки. Тобто, скажімо, існує собі провінційний музей, скажімо, в Кмитові. Так. І в один прекрасний хтось його обкрадає. Картини зникають у невідомому напрямку. А потім проходить декілька років, і картини виринають на якій-небудь виставці. І виставка може відбуватися в якому-небудь музеї. А коли виставка відбувається в музеї, після виставки створюється каталог. А каталогу, які потрапляють картини, це спосіб легалізації картини. Тобто, якщо у картини був темний провенанс, тобто історія походження, історія купівлі, історія створення, в кожної картини є така біографія. Якщо навіть провенанс темний, поява в такому каталозі вже підвищує її ставки, тому що вона раптом, ну, виходить із тіні. І також йшлося про підробки. І стартовою точкою стала історія картини Оксани Яблонської, Тетяни Яблонської, перепрошую. Дуже багато підробок її робіт. Так, ну, кажуть багато, але довести дуже складно. Ладно, тому що, як показало моє розслідування, в Україні не всім експертам можна вірити, і, ну, навіть поіменний список певних експертів називати дуже складно, тому що велика кількість арт-експертів співпрацює з певними музеями або з певними галереями, які проводять аукціони, і, відповідно, якщо вірити тому, що мені розповідали, я не можу це стверджувати точно, бо експерименту не проводила. Гіпотетично, на будь-яку більш-менш якісно зроблену підробку за певний фінансовий гонорар експерт, який, ну, лояльний експерт, може написати
експертну оцінку, ну, на папері сертифікати своїм підписом і печаткою про те, що це оригінал. Тобто я так розумію, що це масове явище, що всі ці наші невеличкі місцеві музеї, де були, ну, принаймні, початку 20-19 століття українські, російські художники, вони, як правило, всі обкрадені. І підробок теж дуже багато. Так? Підробок багато, ніхто їх не береться рахувати, дослідити це дуже важко, бо знову таки це багато щось тримається на чесному слові. Там є клієнти, які довіряють своїм галеристам, а галеристи довіряють своїм дилерам або закуповують самі. І там, якщо на якомусь етапі обман є, то він, як правило, за обопільної згоди. А якщо говорити про провінційні музеї, вони насправді в катастрофічній ситуації. У них немає достатньої кількості коштів, щоб навіть собі профінансувати нормальну сигналізацію. У багатьох музеях це маленькі дідусь чи бабуся вахтер, які вночі залишаються, сидять на першому поверсі, навіть не роблять регулярного огляду. От в Кмитові, наприклад, музей знаходиться біля сільського клубу, і там останнє з пограбувань сталося під час дуже шумної дискотеки в клубі. Очевидно, хтось про це знав, проламав вікно, ніхто навіть нічого... А хороші речі вкрали? Хороші речі вкрали, зараз крадуть, ну, от, із музеїв. Я про останні резонансні випадки не чула, але ті, що я досліджувала, це переважно крадіжка українського радянського мистецтва. Яблуванська, Шашко, Глущенко і вся оця компанія. Ще у нас цікаве запитання. Яке ваше ставлення до сучасного стану Шевченківської премії? Чи варто її реформувати? Якщо так, то яку модель ви бачите? Ну, тут в нас ще одне є запитання щодо класиків, але я б хотів, щоб ви на Владислава Запотічного теж той самий автор запитання став щодо Шевченківської премії. Ні, ну коли є державна премія, це добре, але може і не дуже добре, бо вона державна і вона не дуже незалежна. Я особисто, ну знову таки, я то в цю ріку наступаю, але мені особисто, напевно, більше би цієї, як це, віри би я йняла які-небудь незалежні премії. А тоді теж виникають запитання, хто фінансує, хто це робить, хто журі, хто експерти. Будь-яка велика премія – це добре, і будь-яка маленька премія – це добре насправді, бо це шанс поговорити про українську книжку зайвий раз, її не так багато в медійному просторі сьогодні в Україні. Але я не певна, що Шевченківська премія справляється з цими функціями. Тому що дуже часто, коли хтось отримає нагороду Шевченківській премії, серед аудиторії виникає запитання, а хто це? Тобто я не думаю, що це нормальна ситуація. З іншого боку, можливо, добре, що вони відкривають нові імена, але тоді, можливо, варто перепозиціонувати цю премію і перетворити її на премію, там, яка розкриває невідомі імена. І, можливо, тоді трохи треба прибрати це там коло ідей про нагородження найкращого письменника. Дякую. Дякую. Ірина Славінська була в нас в гостях. Критик, літературознавець, яка сьогодні презентувала свою книжку «33 герої Укрліт». Правильно? Правильно. Бажаю успіху вам і вашій книжці. Після реклами Сашко Положинський буде з нами в цій студії.